Пані Олена – переселенка з Донеччини. Із рідного Слов'янська під обстрілами евакуювалася рік тому. Тепер жінка живе в Одесі. Каже, повномасштабна війна змінила багато чого, зокрема її цінності. Тепер вона поглиблено вивчає українську мову. Ну, оскільки розмовна мова в побуті в мене більш російська, я хочу вдосконалити свою мову. Не тільки мову, а й письмово може щось, бо зараз нові правила є. Викладачі клубу використовують метод лагідної українізації під час навчання. Мета – надати відвідувачам базові знання, які допоможуть вільно спілкуватися рідною мовою в повсякденному житті. Мета нашого курсу – це щоб у людей була в першу чергу мотивація і бажання вивчати мову, щоб це було дійсно лагідним, таким легким, невимушеним процесом, тому ми підбираємо розмовні прості теми. Окрім розмовного клубу, у цьому волонтерському центрі проводять акцію «Смілива гривня». Волонтери збирають монети різних номіналів та планують передати зібрану суму на потреби ЗСУ. Місія акції – показати, що навіть невеличкий донат – це великий вклад в нашу перемогу. Ми розуміємо, що сьогодні важкий час, так, і не у всіх є змога донатити часто та багато, але я думаю, у кожного знайдеться в кишені декілька копійок, і разом це стане певна така велика сума, яку ми об'єднаємо. Організатори кажуть, лише з одного такого центру під час акції збирається близько 1000 гривень, а подібних філій в Україні – десятки. Тож волонтери планують об'єднати всі кошти та закупити необхідне для українських військовослужбовців обладнання. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.